Я вже це говорив публічно і можу більш детальніше розповісти сьогодні. О 6 вечора, 24 лютого, коли парламент проголосував і призначив мене як нового керівника СБУ, на вечір, в той же вечір, я зайшов в приміщення СБУ разом з активістами з Майдану. Не один. Тому і ці слова мої можуть підтвердити. Приміщення стояло порожнім, темним. Згарище в дворі СБУ на Володимирській, 33, де палили всі документи протидії активістам на Майданах по всій країні, незаконні прослуховування, незаконні провокації і так далі, знищували останні вогнем будь-які залишки такої протизаконної діяльності цілої СБУ в часів Януковича і Якименка. Друге, керівництво втекло. За 2-3 дні навіть до мого призначення СБУ. Втекло не куди-небудь, а в Крим, в Севастополь безпосередньо, гелікоптерами приватними. Це якщо говорити вже про екс-керівника СБУ Якименка. І не просто втекло, а зразу перейшло, і це правда, в лави ФСБ Росії, де до цього часу більшість з них служить